Час згадати талановитих українських героїв. У Львові стартує музичний маратон Василя Сліпака «Опера Гала». В програмі букет найяскравіших оперних арій та оркестрових шедеврів у виконанні французьких солістів та львівського оркестру «Віртуози Львова». Подаруйте два вечори музичній пам'яті героїв України 30 червня та 1 липня о 18 та 17 годинах у Львівській філармонії.